Мене, я думаю, що ваші Івано-Франківцеві знають нас добре. Ми колись в 16-му році грали з Прикарпаття тут. Ну і так трошки їх там, вони до сих пор пам'ять, 4-0 ми тоді виграли. Так що Прикарпаття у нас такий вдалий, не при Івано-Франківську, у нас вдале таке місто і такі приємні. Ну, можливо, тому і відігралися. А з якими очікуваннями їхали сьогодні саме до Івано-Франківська і як планували дії проти суперника на полі? Ну, як ми на кожну гру їдемо вигравати. Що вдома, що в гостях, ну, не завжди виходить. Ну, сьогодні команда нормально зіграла, була організована. Чим були спричинені сьогоднішні заміни на полі під час першого тайму? Ну, коли мене заміняли, чи коли під час першого тайму? Ну, це була планова заміна. Ну, ми ж не можемо, всі карти нас бачать. Ладно, сервери ми вже відіграли, у нас інші. Це така у нас тактична. Ну, замість мене вийшов гравець, який один із основних. Він в минулій грі, здається, він два тайми відіграв. Ну і йому потрібно було в останні 15-12 хвилин, коли він вийшов першого тайму, посилити гру, організувати, хоч він виходив зліва грати. І ми придвинули нападаючого. Ну, у нас були деякі моменти. Ну, вийшло трошки не так, як задумав. Ми задумали посилити гру і добитися якогось успіху. Там, кутового добилися, там, подали. Цей же хлопець подавав, цей же гравець. Ну, тут вже на останніх секундах буквально, це вже остання атака, суддя потім вже і свиснув, пропустили м'яч. Ну, молодці хлопці, вони витримали удар, перебудувалися, зробили висновки, ми провели бесіду в роздягальні, підказали там деякі там тактичні. Ну, вони в основному послухали. Ну, я казав, що ми заб'ємо, я на тренуваннях казав тренеру, що ми заб'ємо саут. Ну, це не тому, що там ми там відпрацьовуємо і так далі, а от це нештатна, нестандартна ситуація. І, як правило, команди просто не знають, як проти цього протидіяти. Команди можуть протидіяти кутовим, там, штрафним, там, якимось атакам. А от це нештатна, нестандартна. Як він куди полетить, м'яч вверху там пригає. В минулому сезоні Юксі 1-1 зіграли. І забили якраз теж заута, і забив цей хлопець, який вийшов замість мене на заміну, Марченка. І він сьогодні і голову дав головою, хоча він не найвищий в команді. Якби ви оцінили загальну взаємодію на полі саме гравців, і наскільки корисним був сьогоднішній матч для команди, зокрема? Ну, матч дуже корисний. Ну, взаємодія гравців була в обороні вже краще. Ну, ми вдома Ривері програли 3-0. І сьогодні вже команда виглядала більш організовано, менше було авантюри, яка була там в першому таймі, коли ми бігли, провалювалися, грали дисципліновано, перестроювалися. Ну, ось коли кинули дотримуватися ігрової дисципліни, ми нарахували. Один викинувся, один не підстрахував, третій не зустрів, четвертий не взяв свого гравця. Якраз цей четвертий гравець, якого забивав, він забив і гол відповідь. Тобто, оце не потрібно щось розказувати, там, доказувати. Оце по-мужськи. Тобто, якщо винувати, я виправився. Вийшов і виправився, зрівняв в рахунок. Це Меленчук Андрій, одеський вихованець, це його перший гол в професіональній кар'єрі. Ну, по своїм вмінням, я вважаю, він, якщо буде працювати, якщо буде не зупинятися, може і в вищій лізі грати. Багато наших гравців, які у нас починали, я навіть не хочу перераховувати, дуже багато, вони зараз грають в вищій лізі, в різних командах.
Дуже дякую вам. Да. Сьогодні відбувся матч проти одеситів. Власне, у першому турі ви також грали з Реал Фармою вже в Одесі. Як би ви оцінили прогрес команди від першого туру до десятого? Ви знаєте, прогрес будемо оцінювати по завершенні першої частини сезону. Загалом у нас помінялись гравці, які вбрали участь в тому першому матчі. Та й загалом гра трохи помінялася. Я можу сміливо сказати, що ми зробили крок вперед, але бачите, сьогодні результат не на нашу користь, як в першій грі. А чи вдалося команді тримати темп такий, як би хотілося протягом першого і другого тайму? Темп, ну знаєте, важко, коли команда повністю два тайми обороняється на своїй половині поля, коли закривають щільно всі зони, дуже гарно переміщуються і майже не дають можливості створити. Про якийсь темп говорити важкувато, там ми намагалися шукати вільні зони, намагалися вскрити оборону, але, на жаль, нам не вистачає цього досвіду та і в позиційній самій грі. Чи розглядаєте ви зміну формації саме на наступні матчі? Для того в нас є цей цілий тиждень, щоб проаналізувати цю гру. Кидатися, як то кажуть, жару холод ми не будемо. Ми будемо далі гнути свою лінію, просто треба внести деякі корективи. Дякую.